Троє дітей – Василь, Михайло та Христина Болюх, яких взяли на різдвяні свята додому сім'я Юрія та Лілії Парадовських із села Тилівка Шумського району, сьогодні повернуться у Бережанську обласну школу-інтернат. Про це повідомила координатор акції «Запроси дитину на свята у родину» Ірина Вакалюк. Зазначу, подружжя Парадовських долучилося до проекту благодійного фонду «Майбутнє сиріт. Запроси дитину на свята у родину». Діти з інтернату перебували у цій сім'ї 2 тижні. Наші кореспонденти бачили, як вихованці Бережанської обласної школи-інтернату готувалися до святкування Різдва у сім'ї Юрія та Лілії Парадовських. Пропоную переглянути архівний сюжет. Зараз ми знаходимося у кабінеті математики Бережанської обласної школи-інтернату. О 10 годині 10 хвилин тут закінчився урок, і зараз на перерві Василь Болюх очікує, що приїде сім'я і забере його на різдвяні свята додому. Знаю, що на мене має сім'я приїхати, і має забрати. Я хотів кудись піти погуляти, познайомитися з ними. Василеві Болюху 12 років. Навчається у 6 класі. Хлопчик каже, готовий їхати на свята до сім'ї Парадовських. Я вже зібрала сумку, ну вже все таке, там вже так, то все таке, штани, там рукавиці собі, тапочки взяв, штани, карпетки. Все. А у 1 А-класі на сім'ю, яка їде із Тилівки, чекає брат Василя Болюха Михайло. Йому 8 років. Михайлик у нас дуже старанний учень, він все хоче знати, вміти, навіть якщо йому щось не вдається, то він підходить і питає, як це зробити. Дітки з сім'ї, всієї сім'ї, Христинка, яка зараз в лікарні хвора, і Міша, і Василько, вони з Бережанського району. Батьки їхні позбавлені. Ну, через трошки ведуть не такий спосіб життя і ще й погані умови проживання дітей. Діти в нас знаходяться вже, напевне, з 5 років. Діти є на повному державному забезпеченні. За словами Галини Януш, педагоги школи-інтернату опитали дітей, хто із них хоче відсвяткувати Різдво у сім'ї, яка готова їх прийняти. Зголосилися 10 учнів. Візьмуть додому на свята 7 із них – 3 сім'ї. Юлія і Юрій Парадовські приїхали до навчального закладу о 10:30. Вони мають 3 усиновлених дітей – 20-річну Христину, 15-річного Назара і 14-річну Василину. Ми як прийняли таке рішення, що якби побачили в газеті повідомлення, кажу, Христинка, всі порозходились і кажу, сумно в хаті, когось, кажу, бракує. І ми вирішили, кажу, якби запросити дитину на свята. Вона каже, мама, не боїтесь привикнути? Кажу, ні, не боюся. Якщо привикнемо і якщо дітям буде добре, то все можливо. З собою ми привезли довідку від лікаря-психіатра, від лікаря-нарколога на обидвох батьків, довідку про несудимість, акт обстеження житлово-побутових умов, копії паспортів і заповнену анкету. Спочатку ми планували, що візьмемо і Христинку зразу разом з хлопчиками, і в нас так вийшло, що кімнатки поділили хлопчикам окремо, а дівчаткам кімнатка окремо. Так що там все підготовлено, все чекає. Оформлення документів, що необхідні для передачі дітей працівниками навчального закладу подружжю Парадовських, тривало 5 хвилин. Документи ми перевірили, в заяву написали, що забирають всіх дітей, і всі документи в порядку, так що все добре, наші дітки поїдуть у сім'ю. Діток мають повернути нам 12 січня до 16 години. Лілія і Юрій Парадовські працюють у школі села Тилявка. Жінка – учителька, чоловік – завгосп. Подружжя разом з Михайлом і Василем Болюхами поїхали до дитячої лікарні Бережан відвідати їхню сестричку Христину та поцікавитися, коли зможуть її забрати до себе додому. У медзакладі відповіли, що до педіатричного відділення їх впустити не можуть через карантин. Лікар, яка спілкувалася з подружжям, свого імені не назвала. За словами заступника директора Бережанської обласної школи-інтернату Галини Януш, троє дітей, яких приймають на свята Лілія і Юрій Парадовські, минулого року вже проводили свята в інших сім'ях. Ініціювали проект «Запроси дитину на свята у родину» члени благодійного фонду «Майбутнє сиріт», каже його координатор Ірина Бакалюк. Ми здійснюємо такий так званий як взаємопідбір. Саме по анкеті і по спілкуванні з самими кандидатами. Коли бачимо, що, наприклад, сім'я має своїх діток біологічних, там віку, наприклад, 9-10, і зрозуміло, вони виявили бажання взяти такого самого віку. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, цього року участь в проєкті «Запроси дитину на свята у родину» брали
13 дітей віком від 6 до 17 років, які виявили бажання провести свята у сім'ях. Це вихованці Бережанської обласної школи-інтернату, Новосільської обласної школи-інтернату та Тернопільського обласного дитбудинку. Взяти дітей на свято до себе додому зголосилося 10 сімей із Тернопільщини, каже Ірина Вакалюк. Сьогодні о 13-й годині у Тернопільській школі номер 27 відбудеться гра 7-го туру чемпіонату України з футзалу. Про це повідомив тренер команди дитячої юнацької спортивної школи з футболу та інших ігрових видів спорту Тернополя Ростислав Ціх. Сьогодні зіграють дві команди – дитячо-юнацька спортивна школа з футболу та інших ігрових видів спорту Тернополя та дитячо-юнацька спортивна школа міста Городенка Івано-Франківської області. На грі будуть наші кореспонденти. Репортаж про це дивіться о 19-й годині. І на завершення випуску – прогноз погоди на найближчі дні. За прогнозами синоптиків Тернопільського гідрометеоцентру, сьогодні по області і місту Тернополю впродовж дня хмарно можливі опади снігу. Температура повітря – 1-3 градуси нижче нуля. Вітер південно-західний – 7-12 метрів за секунду. Завтра по області і місту Тернополю хмарно, мокрий сніг. Температура повітря вночі 2-4 градуси морозу, вдень 1 градус нижче нуля. Вітер західний – 7-12 метрів за секунду. Це вся інформація на цю годину. Залишайтеся з нами.